Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже ніжної, смачної овочевої намазки. Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхідний кабачок. У мене один невеличкий, який я порізала кубиками. Одна невеличка цибулина, яку я теж порізала кубиками. І морква стерта на великій терці. Можна порізати кубиками або в довільній формі. Вкидаємо в сковорідку і обсмажуємо на соняшниковій олії до готовності. Трішки солимо та перчимо за смаком. Овочі готові. Я їх посмажила до золотистого кольору. Виключаємо вогонь і перекладаємо в іншу миску, щоб вони трішки охололи, без олії. До охоловших овочів у чашу блендера вкидаємо плавлений сир і по бажанню свіжий кріп або петрушку. Накриваємо і перебиваємо до однорідності. Виходить ось така однорідна маса. Кремоподібна, дуже ніжна і смачна. Зараз я її перекидаю в іншу миску, щоб вона трішечки охолола. Рекомендую споживати зі свіженьким чорним хлібом або грінками. Це дуже смачно, тому обов'язково приготуйте для себе таку смакоту і навіть не задумайтесь. Буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.